Всім привіт, я вам Саші. Сьогодні ми з моїм братом Максиком зробили ось таке дивіться. Дивіться, тут воно входить в це, тут падає і тут входить. І от почнемо. А ця штучка, ми її будемо пускати. Давай. Я хотіла це пускати. Воно так будь-яка краще без колишки. Якщо ви хочете далі цих відео, то ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Па-па-па! Всім пока! Якщо ви не знали, що мені 9 років, подивіться.